Попри те, що рішення ще немає, українські танкісти розпочнуть навчання на німецьких леопардах. Проте про це йшлося під час зустрічі з формації «Рамштайн» напередодні. Повідомив міністр оборони України Олексій Резніков в інтерв'ю «Голосу Америки». Він зазначив, що наша держава зверталася із запитом про отримання танків. І хоча цього так і не відбулося, можливість розпочати навчання екіпажів на танках «Леопард-2» Олексій Резніков назвав проривом. Ми маємо прорив, я вважаю, це можливість країн, які володіють леопардами, починати навчальні місії, навчальні курси для наших танкових екіпажів. А з цього ми почнемо. А далі вже будемо далі рухатись. Я маю надію, що Німеччина в спокійному режимі з проведенням своїх внутрішніх консультацій дійде і до рішення щодо можливої передачі далі. Тобто я оптимістично це дивлюсь, тому що перший крок зроблений. Ми почнемо навчальні програми, точніше, танкових екіпажів на «Леопардах-2».